Вітаю всіх! Традиційно у цій порі у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» говоримо про найголовніше. У студії для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Зросла кількість пожеж, небезпека загорянь. Епідемія кору, поширення недуги. Відкрили молодіжний простір, новий осередок. Володимир Зеленський прибув на авіабазу «Рамштайн» для участі в засіданні контактної групи з питань оборони України. Що планується зробити? Участь у засіданні групи та зустрічі з міністрами оборони США та Німеччини Ллойдом Остіном і Борисом Пістуріусом. Переговори з канцлером Олафом Шольцом, поїздка до Італії. Участь у міжнародному економічному форумі «Амброзетті», зустріч з італійським бізнесом та переговори з прем'єр-міністром Джорджією Мелоні. Узгодити позиції з союзниками по G7. Результати засідання: 77 танків «Леопард» 1А5 Німеччина може передати Україні, голова Міноборони Федеративної Республіки Німеччина. Така можливість з'явилася завдяки співпраці німців з Данією та Нідерландами. США виділять новий пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та 1300 боєголовок до них. Німеччина поставить Україні ще 12 самохідних артилерійських установок. Окрім того, Єврокомісія виділила Україні 40 мільйонів євро для енергетичної інфраструктури. 40 мільйонів євро на ремонт енергетичної інфраструктури виділить Україні Єврокомісія. Росія невпинно атакує енергетичну інфраструктуру України. Температура скоро знизиться, тому ми посилюємо гуманітарну допомогу нужденним українцям. Ми виділили 40 мільйонів євро на ремонтні роботи, електрику, опалення та житло, написала в соцмережі глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На Закарпатті фіксують зростання кількості хворих на кір. Хворіють переважно невакциновані діти, і медики прогнозують збільшення хворих у зв'язку з початком навчального року. Як вберегтися від недуги, розкажуть мої колеги. Закарпатці продовжують хворіти на кір. З початку року в області зареєстровано 48 випадків, в той час як за аналогічний період в області виявили лише один випадок кору. Зараз ми говоримо про ускладнення епідемічної ситуації. Звичайно, що як є поодинокі випадки кору спорадичні, так відповідно, оскільки це є висококонтагіозна така інфекція, ми реєструємо і будемо реєструвати спалахи кору, якщо ми будемо мати значну частку неімунного населення. Найчастіше хворіють жителі Мукачівського, Охуського, Ужгородського та Тячівського районів. Здебільшого це невакциновані діти від 5 до 14 років. Звичайно, що групою ризику є діти невакциновані, позаяк 70% пацієнтів вони не мали жодного щеплення, це були відмови з різних причин, це були просто невідвідування щеплювальних пунктів, коли їх запрошували на вакцинацію. Ось. І відповідно серед неімунного населення кір надзвичайно швидко поширюється. І зараз, як такі заходи реагування, у нас також по цьому спалаху, який триває в Мукачеві, і де захворіло 9 дітей. Також ми провели відповідні заходи, відбувся виїзд на місце по місцю проживання таких пацієнтів. І за один вакцинальний день ми провели щеплення 56 діткам проти кору, паротиту і краснухи. Нагадаємо, кір – гостре вірусне захворювання, що супроводжується загальним ураженням верхніх дихальних шляхів, висипом і поширенням токсинів по всьому організму. Першою ознакою недуги є значне підвищення температури, нежить, кашель, почервоніння очей і сльозотеча. Спеціального лікування від кору нема. Найкращий захист – вакцинація. Зараз така основна рекомендація, особливо, коли дітки пішли у дитячі садочки, відновили свою роботу, у заклади освіти, розпочали новий навчальний рік, зокрема, це офлайн-навчання, тобто всі відвідують школи, то дуже велику увагу треба приділити, власне, з'ясуванню імунного статусу. І якщо з тих чи інших причин дитина або зовсім не отримала вакцинацію, а це є дві дози, вона повинна отримати до 6 років вже має мати. Або якщо це були порушення графіку календаря, необхідно звернутися до сімейного лікаря і відповідно пройти вакцинацію. Ускладнення епідеміологічної ситуації на Закарпатті через кір медики спостерігають з травня поточного року. У літній період поширення недуги дещо зменшилося, та з початком навчання прогнозують незначний зріст захворюваності. Лікарі нагадують, кір – вакцинокерована інфекція, і щоб захиститися від неї, слід вчасно вакцинуватися. Адже щеплення – це єдиний надійний спосіб вберегтися від важких наслідків захворювання.
Продовження випуску п'ятниці 6 вересня говоримо про таке. Кабмін звільнив чиновників, які вчора отримали нові посади. Йдеться про Андрія Сибігу, Матвія Бідного, Світлану Гринчук та Наталію Калмикову. Окрім цього, представник уряду у Верховній Раді Мельничук повідомив, що погодили ще низку кадрових змін. Погодили звільнення Віктора Микити з посади голови Закарпатської ОВА. Світлану Даниленко звільнили з посади заступника міністра освіти і науки. Покладено виконання обов'язків міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Анатолія Стельмаха. Сергія Крамаренка призначили головою Чернігівської районної державної адміністрації. Ігоря Турченка призначили заступником голови Харківської ОВА. Кабінет міністрів погодив звільнення голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Погоджено звільнення Микити Віктора Федоровича з посади голови Закарпатської обласної державної адміністрації, йдеться у повідомленні. Мирослав Білецький наразі є виконувачем обов'язків голови Закарпатської ОВА. За добу закарпатські рятувальники ліквідували 34 пожежі, з яких 33 припали на суху траву, чагарники та сміття. Найбільше таких випадків зафіксували на Мукачівщині, де пожежники 11 разів виїжджали гасити вогонь в екосистемах. На Хущині сталося 7 пожеж, на Ужгородщині – 6, а на Берегівщині та Тячівщині – 4. І 3 відповідно, пишуть в управлінні ДСНС Закарпаття. Ця ситуація викликає серйозне занепокоєння та змушує вкотре нагадати про наслідки таких загорянь. Велика кількість пожеж на відкритій території може призвести до того, що міста і села залишаться без пожежно-рятувальних підрозділів у критичний момент. Якщо в цей час, наприклад, займеться житловий будинок у місті, рятувальники, що гаситимуть вогонь у віддаленому селі, не зможуть оперативно прибути на допомогу. Цьогоріч літо видалося особливо спекотним, тож зросла і кількість пожеж в екосистемах. Особливо це відчули співробітники Берегівського районного управління ДСНС України, які встигли загасити за сезон рекордну в Закарпатті кількість пожеж. Детальніше про це розкажуть мої колеги. Цього року кількість пожеж в Закарпатській області зросла втричі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Наразі пожежі завдали шкоди в екосистемах на площі у 335 гектарів. Для порівняння, у 2023 році ця цифра складала 86 гектарів. З початку року на території Закарпатської області зафіксовано 574 випадки загорання сміття, сухої трави, а також чагарників на відкритих територіях. Це майже половина від загальної кількості пожеж, які виникали на території Закарпаття. А причиною цьому – людський фактор, а також сильна спека, яка спостерігається останнім часом на Закарпатті. Найбільша кількість пожеж спостерігається на Ужгородщині, Мукачівщині, а також Берегівщині. Не відстають у цих показниках і інші райони Закарпаття. Рятувальники Закарпаття нагадують про те, що внаслідок спалювання сухої трави можуть постраждати лісові масиви, а також житловий сектор, адже неодноразово підрозділом пожежно-рятувальної служби доводилось гасити такі, здавалось би, незначні загорання на полях, які вже впритул доходили до житлового сектору громадян, а також до лісів Закарпаття. Рятувальники нагадують, що такі дії передбачають під собою штрафні санкції на фізичних громадян від 3 000 до 6 000 гривень та на юридичних осіб від 6 до 12 000 гривень. Тож, шановні закарпатці, може варто припинити спалювання сухої трави та чагарників та замислитись про те, що ви нищите наше довкілля. Найбільша кількість займань у пожежно-небезпечний сезон зафіксована у Берегівському районі. Переважна більшість через неправильне поводження з вогнем у екосистемах. Станом на сьогодні продовжується високий пожежно-небезпечний період. В Закарпатській області сталося більше 600 пожеж в екосистемах, з них більше 100 в нашому Берегівському районі. Це просто необережність людей. Вони не дотримуються правил пожежної безпеки і не зважають на наші звернення. Хоч законом України передбачені адміністративні і кримінальні відповідальність за такі дії. Днями вогнеборці загасили одну з наймасштабніших пожеж у Закарпатті за останній час. Горів сухостій на площі 7 гектарів у селі Верхня Солотвина. На ліквідацію знадобилося понад 11 годин. Співробітники ДСНС закликають ставитися відповідально до екосистеми і не створювати ситуацій, коли вогонь нищить довкілля.
У Виноградові п'яний водій збив на смерть пенсіонерку. ДТП трапилось на пішохідному переході одної з вулиць. Поліцейські, прибувши на місце події, з'ясували, що 45-річний житель села Онок, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, на пішохідному переході збив 73-річну місцеву жительку. Жінку доправили до лікарні, але, на жаль, від отриманих травм вона померла у приймальному відділенні. Перевірка показала, що у крові водія виявлено 1,5 проміли алкоголю, що перевищує допустиму норму в 7,5 разів. Чоловіка затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Його дії кваліфікували за частиною 3 статті 286.1 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту в стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. Водію загрожує до 10 років ув'язнення. В обласному центрі Закарпаття патрульні виявили чоловіка, який здійснив крадіжку з автомобіля. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про крадіжку з авто. Оперативно прибувши на місце події, поліцейські зустріли заявника, котрий розповів, що невідома йому особа викрала з його авто сумку, у якій були грошові кошти, у розмірі $500 США, два мобільні телефони та безпровідні наушники. Через деякий час крадія було виявлено та доставлено на місце ймовірного злочину. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи, адже в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Рахівський суд визнав винним чоловіка у підробці документів та їх використанні. Як стало відомо з вироку суду, у жовтні 2018 року чоловік, бажаючи отримати підроблене посвідчення водія, звернувся до невідомої особи через месенджер з пропозицією виготовити фальшивий документ. Він надав свої персональні дані та фотографію, а також оплатив послуги з виготовлення підробленого посвідчення водія. Отриманий документ він використовував протягом тривалого часу, зокрема, придивив його працівникам поліції під час перевірки. Суд призначив йому покарання у вигляді обмеження волі на 2 роки. Однак, з огляду на угоду зі слідством, чоловік був звільнений від відбування покарання з випробуванням на 1 рік. Гранти – один з інструментів фінансової допомоги бізнесу. У рамках реалізації програми «Є-робота» Державна служба зайнятості супроводжує 2 грантові програми – «Власна справа» та «Для ветеранів». Чи активно закарпатці користуються грантовими можливостями для бізнесу? Яка статистика позитивних рішень у краї та які напрямки діяльності обирають, дізнавалась Ірина Ковальчук. Реалізація грантових програм. Від 5 до 15 осіб консультують щодня фахівців офісу «Зроблено в Україні», що функціонує у приміщенні Ужгородської філії Закарпатського обласного центру зайнятості з травня цього року. Ми консультуємо людей з компенсаторних програм, зазвичай це мікрогранти, учасникам в тому числі бойових дій. Це програма є оселя, це кредити 579, у нас є напрацювання з банками, контактні телефони, люди можуть приходити звертатися до нас. Найчастіше люди звертаються з питань мікрогрантів і з питань пошуку персоналу. І ми все, що можливо, робимо, намагаємося допомогти. Позитивних рішень щодо надання грантів закарпатцям побільшало. Така тенденція спостерігається у краї з відкриттям офісу, каже очільниця обласного центру зайнятості. За грантовою програмою «Власна справа» протягом січня-липня 2024 року отримано позитивних рішень 112 бізнес-ідей і профінансовано на суму 23 мільйона 300 тисяч гривень. Якщо брати спочатку дії даної програми, а дана програма діє із липня 2022 року, брати по липень 2024 року, позитивних рішень отримали 229 бізнес-ідей і профінансовано на суму 53 мільйона. Завдяки реалізації цієї програми створено понад 300 робочих місць, що дуже важливо, адже піднімає економіку краю, наголошує Беатриса Білецька. За програмою «Грант для ветеранів» ця програма нова, в принципі, вона стартувала 2023 року в кінці. У 2023 році у нас було лише одне позитивне рішення і було профінансовано на суму 500 тисяч гривень. То у 2024 році у нас є вже 9 позитивних рішень, профінансовано на суму 3 мільйона 100 тисяч гривень і створено 5 нових робочих місць. Закупівля обладнання, транспортних засобів, сировини, матеріалів, оренда приміщень, а також послуги, пов'язані з реалізацією бізнес-плану, маркетингом, рекламою. Здебільшого на це йшли грантові кошти. Найчастіше закарпатці обирали торгівлю, сферу послуг, переробну промисловість, тимчасове розміщення, громадське харчування, освіта, охорона здоров'я. Левова частка – це 80% брали гранти на масштабування бізнесу, а 20% – на створення. За першою програмою «Власна справа»
Можна отримати грант від 50 до 250 тисяч в залежності від створення одного або двох робочих місць. За програмою «Грант для ветеранів» можна отримати суму до 250 тисяч, до 500 тисяч, а також до мільйона. Гранти вони надаються одноразово, гранти надаються в безготівковій формі і гранти повертаються сплаченими податками та зборами. Із травня 2024 року є зміни в програмі «Власна справа», і тут можна отримати грант не більше як 75 тисяч в разі, якщо громадянин зареєструється як фізична особа-підприємець. І хочу сказати, що ключовими вимогами є створення нових робочих місць. Але якщо ви отримуєте грант до 75 тисяч, тут створення робочих місць не потребується. Відповідно, вам треба зареєструватися просто як фізична особа-підприємець. Нагадаємо, процедура така: подати заявку через Дію, бізнес-план, отримати позитивну оцінку ділової репутації від Ощадбанку, пройти співбесіду з фахівцями регіональної служби зайнятості і дочекатися рішення Державного центру зайнятості. 53 військовослужбовцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода» за особисту мужність, патріотизм, самовідданість батьківщині та відвагу, проявлені під час бойових дій з метою захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України. На сьогоднішній сесії міської ради одноголосно вирішили присвоїти звання «Почесним громадянин міста Ужгород» посмертно 53 військовослужбовцям. Найближчим часом буде реалізовано важливий проєкт. Тривають підготовчі роботи по облаштуванню меморіального комплексу загиблим героям-землякам у місті Виноградів. Рішенням виконавчого комітету було визначено місце розташування дошки пам'яті по вулиці Шевченка біля Виноградівської гімназії. Були проведені консультації з громадськістю та членами сімей загиблих героїв. Відбулось засідання містобудівної ради при відділі містобудування і архітектури та відібрано проєктні пропозиції щодо облаштування меморіального комплексу та благоустрою прилеглої території. На даному етапі тривають обов'язкові процедурні моменти, зокрема виготовлення проєктно-кошторисної документації. І вже найближчим часом буде реалізовано цей важливий проєкт. У Палаці культури і мистецтв Мукачева відбувся показ фільму закарпатського режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Показ стрічки «Мої думки тихі» відбувається в рамках кіноклубного фестивалю українського кіно з нагоди Дня молоді. Як пройшов кінопоказ, дивіться вже за мить. У Палаці культури і мистецтв Мукачева відбувся показ фільму закарпатського режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Ми отримали лист від УКФ для того, щоб підтримати насамперед популяризацію українського кінематографа. «Мої думки тихі». Чому саме ця кінострічка обрана нам сьогодні? У 2019 році вона вийшла для глядача. І досить цікава сюжетна лінія, де простому звукорежисеру приходить запит від замовника з Канади записати голоси рідкісних тварин на Закарпатті. Його історія починає бути цікавою з того моменту, як до нього в подорож підключається його мама-таксистка. Саме цю історію ми сьогодні зможемо подивитися. Атмосферний перегляд української ліричної трагікомедії «Мої думки тихі» зібрав чимало молодих людей. Дівчата кажуть, фільм цікавий та найприємніше те, що відзнятий на теренах рідного Закарпаття. Дуже цікавий культурний захід. Цікаво пізнавати український кінематограф. Подивилися фільм, дуже сподобалося, згадувалося дуже багато історичних подій. В цілому дуже хороший фільм. Показ стрічки «Мої думки тихі» відбувається в рамках кіноклубного фестивалю українського кіно з нагоди Дня молоді. Фестиваль проходить за підтримки Українського культурного фонду та посольства Королівства Нідерландів в Україні. Хоч фільм і комедійний, тут піднімається багато важливих суспільних питань, зазначають глядачі. Ми дуже раді, що в нас є така можливість, що нас сюди позвали переглянути фільм. Нам тут дуже подобається, тут дуже класно. Да. Ну, я теж дуже рада, що я йду на цей фільм. Ну, як би є можливість, можна і піти, в принципі, не упускати шанс. Надалі відкритий показ українського кінематографу планують продовжувати. Підтримуватимуть розвиток та популяризацію фільмів власного виробництва і розвіюватимуть ті міфи щодо кіномистецтва в Україні. Наступна стрічка, яку зможуть переглянути всі охочі – «20 днів у Маріуполі».
Цьогоріч на Закарпатті вже 64 іноземці отримали можливість офіційно працевлаштуватися. Найбільше дозволів було оформлено в таких сферах економічної діяльності. Оптова та роздрібна торгівля – 9, переробна промисловість – 7, інші галузі. Тимчасове розміщення, організація харчування, добувна промисловість, охорона здоров'я, освіта тощо – 48. Громадянами яких країн найбільше отримано дозволів? Італія – 8, Румунія – 7, Великобританія – 7, Народна Республіка Бангладеш – 6, Китайська Народна Республіка – 4. Власноруч від стелі до підлоги у рамках всеукраїнського проєкту «Віднова.ua» молодь України осучаснила та відремонтувала молодіжний центр на базі будинку культури у селі Кам'янське. Про те, що вдалося зробити та про головну мету проєкту, дивіться вже в наступному сюжеті. Це пані Вікторія. Вона – майбутній медик. Та сьогодні на її голові каска, а в руках інструменти. Адже дівчина разом з іншими волонтерами відновлює молодіжний простір у селі Кам'янське у рамках всеукраїнського проєкту «Віднова». Це суцільний розвиток. Програма настільки насичена, що і в мене немає часу навіть розслабитися. У нас постійно, в гарному розумінні слова, розслабитися. Настільки це все пізнавально. У нас куча лекцій, куча семінарів, куча практики, як роботи в команді. Не тільки на об'єкті фізично, а й морально. Ми співпрацюємо на емоційному фонді і загалом максимально українізуємося. Я попала в те середовище, про яке дійсно мріяла. Загалом у ініціативі взяли участь 30 молодих волонтерів і волонтерок з 11 областей України. Протягом 5 днів юні майстри працювали на об'єкті під керівництвом професійного майстра. Проте всі косметичні роботи виконували самостійно. Ми відновлювали частину приміщення у будинку культури Кам'янської сільської ради. Він буде призначений для того, щоб молодь збиралася, проводила активний час, організовували якісь свої спільні ініціативи. Також у Кам'янській громаді створюється молодіжна рада, і молодіжна рада вже буде мати змогу проводити якісь свої спільні зустрічі. Це особливий обман, тому що це сільська громада. До того ми працювали лише у містах, а це сільська громада, і в молоді буде тепер можливість мати змогу де зібратися, тому що ми знаємо, зазвичай от у селах молоді набагато важче, ніж молоді у містах. І таким чином створиться цей об'єкт, і молодь буде мати місце, де вони зможуть збиратися. Долучилися до процесу і місцеві волонтери, адже мали на меті власноруч створити осередок для розвитку вдома. Учасники кажуть, досвід новий та захопливий. Завдяки програмі «Апшифт» ми створили у будинку культури теж місце, кафе-бібліотека, другий поверх, але місце дуже маленьке, тому завдяки віднові воно у нас розширяється і буде як молодіжна рада. Нам показали, як господарські діяльності тут проводяться, як це все функціонує. Після завершення робіт об'єкт передали у постійне користування молоді громади. На базі простору в майбутньому планують створити молодіжну раду, каже Аліна Шимон. У майбутньому зможуть користуватися вся громада, тобто до складу її входять 8 сіл. І молодь зможе приходити, проводити там якісь неформальні дозвілля, організувати якісь тренінги. Тобто це такий майданчик для розвитку молоді. Оновлений молодіжний простір у Кам'янському став четвертим успішним реалізованим проєктом відновити на теренах Закарпатської області. Таким повідомленням я закінчую інформаційний випуск програми «Час». Ми з колегами продовжуємо відслідковувати актуальні новини краю, тож все найцікавіше розкажемо і вам. Бережіть себе і хай все буде добре. Бувайте!